Сьогодні українські десантно-штурмові війська відзначають професійне свято. Дату обрали не випадково, в день їхнього покровителя Святого Михаїла. Як святкували та чим дивували присутніх, бачила Лариса Зубенко. Танки, БТР, військові вертольоти, міномети та бригада українських десантників сьогодні вийшли на імпровізоване поле бою. На честь Дня десантно-штурмових військ на полігоні в Житомирській області провели показові тактичні навчання. За сценарієм дії почалися із атаки ворожого авіаційного удару. Десантники відтіснили ворога за 20 хвилин. Результати навчання засвідчили готовність військ до виконання завдань оборони держави будь-якої складності. Задоволений рівнем взаємодії, який продемонстрували всі учасники цих маневрів. Бо була і авіація сухопутних військ, і повітряні сили, і сили спеціальних операцій були задіяні в сьогоднішніх навчаннях і виконали свою роботу на відмінно. 14 десантників отримали із рук президента іменні нагороди. Офіцери – ордени імені Богдана Хмельницького, солдати – ордени за мужність. Всі вони – учасники бойових дій на сході країни. Бути десантником, носити це велике і почесне звання, якби воно для кого не звучало. Тому що перед даними нашими військами десантно-штурмами стоять задачі трошки вищого характеру, ніж перед іншими. Носити просто його достойно, з гордістю і почесно. На честь свята бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади вперше вдягли берети кольору марун. От я 3 роки служу, і за ці 3 роки ми багато чого навчилися. Уровень намного вище, намного. Озброєння армії змінилося в кращу сторону. По-друге, змінилося харчування в нас. Ну і ще змінилися, так сказати, умови нашого проживання. Загалом українські штурмові війська відіграють важливу роль в обороні країни. 13 десантників нагороджені почесним званням Герой України. Лариса Зубенко, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал Інтер.